Вік для спорту не завада. У Хмельницькому пройшов перший ветеранський турнір з баскетболу. Досі на теренах міста таких змагань не було. Вперше вирішили провести отакий турнір ветеранський до Дня Героїв Небесної Сотні, запросити найближчих тут представників найближчих областей. На дебютні змагання заявилися три команди – гості з Вінниці, Житомира та, звісно, господарі спортивного майданчика. Два рази в тиждень ми збираємося на протягом вже багатьох років. Це команда ветеранів, грубо говоря. Те, кому за 50 і старше, є люди, які і 70 років, і 75, які грають з нами в баскетбол. Та разом з тим молодечого запалу та спортивної наснаги команді не бракує. Збірна хмельничан популяризує баскетбол серед молоді та грає не задля результату. Важніше участі, показати, що ти ще щось можеш, що ти в формі ще. Я думаю, це важніше. Не за медалями приїхали і житомиряни. Звісно, спортивний принцип ніхто не скасував. Втім, на цьому турнірі важлива не так перемога, як участь. Головне, щоб всі були здорові, без травм, і щоб поспілкувалися. А результат – це другорядне. Перше – це участь в змаганнях. Для вінничан також не грають ролі нагороди. На турнір, кажуть, приїхали не для результату, а для спілкування. Ми всі дуже багато часу приділили цієї грі, і ми на сьогоднішній день маємо можливість не тільки себе віддати на площадці, але ще можна поспілкуватись поза нею. І це набагато може бути цікавіше для нас зараз, бо це спогади. Поспілкуватися та згадати минуле буде ще не одна нагода. У Хмельницькому ветеранський турнір хоч і пройшов вперше, втім, запевняють організатори, не востаннє. У майбутньому, обіцяють, він стане гарною традицією. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.